Паніка і страх – одні з найпотужніших емоцій. І саме вони заважають нам мислити та сприймати інформацію критично або бути розважливими у своїх рішеннях. Якраз тому росіяни продукують стільки фейків, спрямованих на те, аби змусити нас боятися. Давайте подивимося на свіжі приклади. Так, зараз мережею шириться російський фейк про начебто 50 тисяч загиблих мобілізованих з Чернігівщини. Пропагандисти посилаються на прес-конференцію очільника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса за підсумками 2023 року. Насправді ж В'ячеслав Чаус зазначив, що в області проживає на 50 тисяч осіб менше, ніж до повномасштабного вторгнення. Однак цей показник включає усіх переміщених осіб, зокрема з прикордонних територій. Більшість із цих людей виїхало в інші регіони України або ж інші країни. Про кількість загиблих військових із регіону не йшлося. Поза як інформація про загиблих і поранених українських солдатів під час воєнного стану є державною таємницею. Будьте уважні! Пропагандисти часто умисно виривають окремі слова, цифри чи цілі заяви із контексту, аби повністю перекрутити їхній зміст. Крім цього, росіяни розводять паніку у мережі і поширюють відео пожежі в Нью-Джерсі у США, де нібито повністю знищили склад з озброєнням для України. І що, ми залишимося без зброї? Насправді це маніпуляція. У промисловому комплексі міста Елізабет штату Нью-Джерсі дійсно була пожежа. Однак там згоріли приміщення компаній, які виробляли цивільні товари, а не склади зі зброєю для України. Також поблизу території немає військових баз чи складів. Якщо б загорілися приміщення зі зброєю, то медіа та місцеві жителі повідомили б про вибухи. Але зараз російська пропаганда сфокусувалася на тому, аби залякати не тільки українців в Україні, а й тих, хто виїхав. Наприклад, у соцмережах активно поширюється вкид, начебто Україна хоче анулювати закордонні паспорти своїх громадян, які перебувають за кордоном. Це фейк. В офіційних джерелах немає жодної згадки про анулювання дійсних закордонних паспортів або інших документів. Крім цього, наразі не існує жодних механізмів призову до армії з-за кордону. Українська влада працює над можливим обмеженням деяких прав українців за кордоном, які не стануть на військовий облік. Утім, це рішення багато в чому залежить і від інших країн. Зокрема, в Німеччині уже заявили, що не депортуватимуть українців і не примушуватимуть їх до мобілізації до ЗСУ. Водночас цього тижня в мережі шириться схожий фейк. Телеграм-канали опублікували фото нібито листа директора паспортного сервісу «Документ» про те, що чоловіки, які подали документи для отримання паспорта в закордонних представництвах цього сервісного центру, отримають тимчасові проїзні документи для повернення в Україну. Це неправда. Сервіс «Документ» взагалі не має повноважень для оформлення таких тимчасових проїзних документів для повернення в Україну. Цим займаються дипломатичні представництва або консульські установи. Будьте уважні! Дезінформатори часто користуються нашою неуважністю до таких деталей. І куди ж без традиційних лякалок осінньо-зимового періоду, повідомлень про нібито підвищення тарифів для населення. У проросійських телеграм-каналах пишуть, що Міжнародний валютний фонд висунув Україні нові вимоги для продовження фінансової допомоги. У них вказано про підвищення тарифів на газ, електроенергію, підняття податків на 4-5% та ПДВ. Утім, і це фейк. Останнє оновлення щодо меморандуму МВФ з Україною опублікували 11 грудня 2023 року. У ньому не йдеться про підвищення цін на газ, електроенергію, підняття податків чи ПДВ. Ба більше, ще у серпні 2022 року Володимир Зеленський підписав закон, який встановлює мораторій на підвищення тарифів на ринку природного газу та у сфері теплопостачання. Заборона буде діяти протягом дії воєнного стану в Україні та 6 місяців після його завершення. Першоджерелом цього фейку є телеграм-канал «Резидент», який регулярно публікує вкиди російської пропаганди. За даними СБУ, його та ще мережу каналів курують російські спецслужби. Тож будьте максимально уважні до того, на які телеграм-канали ви підписані, і краще відмовтеся від російськомовних джерел. А головне, будьте більш прискіпливими до новин, через які відчуваєте паніку, страх чи обурення. Довіряйте офіційним джерелам, шукайте правду та не давайте ворогу вами маніпулювати.